На Самарі від невідомої отрути масово гине риба. Днями мешканці села Самарське Павлоградського району спостерігали жахливу картину. Берег вкрився сотнями мертвих окунів, щук, сомів та карасів. Над селом стояв жахливий сморід від хлору, а по воді розійшлися білі плями. Хто знищує водойми Дніпропетровщини, з'ясовували наші журналісти. На аматорському відео сотні тушок мертвої риби. Його місцеві рибалки зняли кілька днів тому. Саме тоді відбувся наймасовіший мор риби за останні роки. Сьогодні берег Самари та саму річку вкривають поодинокі тушки. Багато риби віднесло течією в Дніпро, решту розтягли птахи. Жахливий сморід тут стоїть і понині. Це сотні, які сотні, тут і в тисячі не вбереш. Вода біла була, оце глянеш. Біла, і дихати нічим було. І оце ночне время, коли іспарення йде, от, після дня. Нам, жителям, дихати нічим. Дідусь Олексій мешкає у Самарському від народження. Пригадує, раніше річка була такою чистою, що з неї пили воду. Та 4 роки тому сталася біда. У Самарі кілька разів на рік почала гинути риба. Від нестерпного запаху бідкаються люди, просто задихаються. Разве можна тут жити, возле річки? Возле такої річки, яка настала. Вонь така від річки йде, що жити навіть тут не хочеться. А від тут як райський уголок. У масовій загибелі риби місцеві одностайно звинувачують тернівські очисні споруди. Це єдине велике підприємство в окрузі. Сюди потрапляють стічні води кількох шахт та каналізаційні стоки з Тернівки. І тут проходять очищення рідким хлором. Свою причетність до викидів комунальники категорично заперечують. Ми тут не виноваті. Не виноваті, ви самі бачите, яка вода виходить, тим більше у Мара. Стоки наші не можуть принести ущерба цього. По всім аналізам, у нас все в нормі. Але місцевий активіст Олексій Мельник таким доводам не вірить. Він показує, де знаходилася 300-метрова біла пляма з різким запахом хлору. Чоловік упевнений, це справа рук комунальників, бо інших забруднювачів поряд нема. От, будь ласка, дивіться, риба задихнулася. Ну, це ще не екземпляр. Були, це можна сказати, ще як середнє. І от ми зараз, на даний момент, 4 роки, воюємо, і все безполезно. Якщо тут були і екологія, і обласна, і прокуратура, і обласна, і ніякого здвигу, і ніяких мір наказань. Це справжня катастрофа для довкілля, упевнені спеціалісти. Отруєна вода може потрапити в Дніпро і запустити механізм знищення усієї екосистеми. Смерть від кисневого голодування внаслідок цвітіння річки фахівці виключають, адже воно не може спричинити таку масову загибель риби, а значить, стався небезпечний викид. Можливо, да, прорив або утечка з місця зберігання. Хлор. Это раз. Второе. Можно разные варианты рассмотреть. Это может быть несанкционированный, просто преступный сброс в водоем остатков неопознанных пестицидов и ядохимикатов. А если эта рыба попадет на удочку либо в сети к рыбакам, значит она становится опасной, просто-напросто опасной. Потому что концентрация токсических веществ на кожному етапі трофічної цепочки увеличується приблизно в 10 разів. Прокуратура відкрила карне провадження. Тут обіцяють, винні будуть покарані. Там до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення за частиною 1 статті 242 Кримінального кодексу України. Порушення охорони вод. Тим часом усі чекають на висновки хімічної експертизи води та мертвої риби. Вона з'явиться за 5 днів, і тоді стане відомо, хто саме отруює Самару.